12-та година в Україні. На інтері «Час новин» у студії Олексій Фадієв. Вітаю. Один український військовий загинув, шістьох поранено на сході за минулу добу. Російські окупанти щиняли стрілянину загалом 22 рази. На Луганському напрямі вони гатили по наших позиціях в районі Щастя та Попасної з мінометів і зенітних установок. Під ворожий вогонь потрапив і польовий центр моніторингової місії ОБСЄ. Постраждалих немає, але місії довелося евакуювати із зони обстрілу усіх своїх людей. На Приморському напрямі бойовики обстріляли наші оборонні укріплення в районі Водяного, Гнутового та Павлополя. Найгарячіше було на Донеччині. Надзвичайно важко вчорашній день минув для українських воїнів, котрі тримають оборону в районі Авдіївки та Кам'янки. Обстріли з боку проросійських бандформувань там майже не припинялись. Загарбники активно обстрілювали наші позиції не лише з піхотного озброєння, але й щільно накривали їх з мінометів калібру 120 мм, 122-мм артилерійських систем і танків. Суд звільнив від кримінальної відповідальності ще одного колишнього бойовика. Житель Лисичанська вступив до збройного угруповання 2014 року і чергував на ворожих блокпостах. Згодом він розчарувався у своїх ватажках і вирішив скористатися програмою СБУ «На тебе чекають удома». Був в ополченні, використовувався програмою «Тебя ждут дома», пройшов у мене суд, закончилось все нормально, уголовной ответственности у меня никакой нету. На данный момент живу, работаю спокойно, так что и вам советую тоже воспользоваться. У Брюсселі щойно розпочалася зустріч генсека НАТО Єнса Столтенберга і міністра оборони України. Степан Полторак зараз з робочим візитом у штаб-квартирі Альянсу, і також він запрошений на засідання міністрів оборони країн-членів НАТО. Єнс Столтенберг укотре заявив, що НАТО ніколи не визнає анексію Криму і невпинно буде нагадувати Росії про незаконність окупації півострова. Генеральний секретар Альянсу також закликав Москву вплинути на бойовиків на Донбасі, які не дотримуються оголошеного перемир'я. Від імені усіх членів Альянсу Столтенберг висловив стурбованість політикою Росії щодо так званих республік. Союзники закликали Росію вплинути на бойовиків на Донбасі, щоб ті виконали свої зобов'язання у повному обсязі. Крім того, всі країни-члени Альянсу висловили серйозну стурбованість з приводу визнання Росією ідентифікаційних документів, які видають сепаратисти, а також використання рубля як валюти та захоплення компаній на окупованих територіях. Площа лісової пожежі у Чорнобильській зоні зменшилася вдвічі до 12 гектарів. Зараз там працює понад сотня вогнеборців і спецтехніка. До операції залучили авіацію. Ліс спалахнув у четвер опівдні, коли вирубували ділянку для прокладання залізничних колій, зайнялася лісова підстилка. На даний момент працює 36 одиниць техніки та більше 120 чоловік особового складу. Задіяно також гелікоптер та два літаки. Вигорання очагове на площі 12 гектарів ще залишаються. Що стосується радіаційного фону, то він перебуває в нормі, перевищень радіаційного фону немає. З західними областями України пронеслася негода. У Львові від удару блискавки загинули двоє людей. Це 9-річна дівчинка і 30-річний чоловік. І ще двоє, батько з сином, отримали незначні опіки. На Волині у селі Поступель блискавка вбила двох дітей 12 і 15 років. У Карпатах буревій поламав та викорчував десятки гектарів молодого лісу. В Івано-Франківську зламане дерево впало на приватне помешкання. У деяких районах міста сильний дощ супроводжував все ще й градом. Ну а в Тернополі злива частково паралізувала рух транспорту. Кілька автомобілів вода залила повністю, тож вони утворили посеред дороги затор. Через негоду за останні дві доби в Україні знеструмлено понад 800 населених пунктів. Збитки від атаки вірусу Петя-А в світі сягнули 8 мільярдів доларів. Таку цифру назвали експерти з інформбезпеки та протидії кіберзагрозам. Загалом вірус інфікував комп'ютерні мережі у понад 60 країнах, підраховує збитки і Україна. За останні дні до Нацполіції надійшло понад 1500 звернень від банків, торговельних мереж, підприємств і звичайних користувачів. Хто стоїть за цією кібератакою і кому вона була вигідна, з'ясовували наші кореспонденти.
В Ощадбанку, який у вівторок теж зазнав кібератаки, співробітники зараз працюють у консультаційному режимі. Зарплати і пенсії поки що не видають. Оплатити комуналку не можна. Коли банк повернеться до повноцінного життя, у прес-службі сказати не можуть, але заспокоюють. За гроші клієнтам хвилюватись не варто. База клієнтських даних не постраждала, конфіденційність в нас збережено. Клієнти мають доступ до своїх коштів, практично повністю відновлення роботи банкоматної мережі. Петя А. Вірус значно небезпечніший, аніж його попередник, з яким українці познайомились 2 роки тому. Якщо вона край використовує один шкідливий код, то Петя атакує комп'ютери одразу 3, пояснює головний експерт ООН з кіберзлочинності Ніл Волш. Тому і дешифрувати його значно складніше. За його словами, нова атака загрожує усім підприємствам і приватним користувачам мережі, усім економікам і державам без винятку. Підтвердження тому уже атаковані вірусом індійські порти, російські нафтові компанії та країни Європи. Однак туди він проник саме з України, впевнені у Федеральному відомстві з безпеки інформтехніки Німеччини. Небезпечний вірус, кажуть, розповсюдили через оновлення добре відомої усім бухгалтерської програми «МЕДОК». Її компанії використовують для передачі звітів до податкової. Українські експерти запевняють, програма МЕДОК теж стала жертвою зараження. Автора этого вируса пока неизвестен. Это модификация, новый вариант старого вируса-вымогателя Петя, который, как уже установлено, российский. Но конкретно эта атака пока непонятно, откуда исходит. Уже очень многие страны, не только Украина и Россия, но и Испания, Франция, в Америке появились многие жертвы в Голландии, в Дании, в других странах. Однозначно можно говорить, что данный вирус не преследовал коммерческую сторону составляющей, потому что уже известно, что даже если туда отправить деньги, вы не получите код активации. Я не буду говорить, что это там для экономических каких-то угроз. Я больше все-таки считаю, что это для моментов определения, насколько мы можем быстро справиться с такого рода кибератаками. До кіберполіції зі скаргами на вірусну атаку звернулись уже 1500 компаній – і приватних, і державних. Спеціалісти кіберполіції спільно з провідними фахівцями вітчизняних IT-компаній, а також зарубіжних організацій, як то компанія Cisco та Europol, докладають максимум зусиль для подолання наслідків, а також працюють над створенням декриптора для розшифровки файлів, які були уражені, інфіковані і зашифровані шкідливим програмним забезпеченням. А поки що в компаніях очікують дешифрувальні програми і підраховують заподіяні збитки. Наталія Савченко, Ірина Романова, Володимир Самченко. Новини телеканал Інтер. Жителі кількох сіл на Черкащині готові перекривати траси через стан доріг, які останні 15 років ніхто не ремонтував, а нині добивають вантажівки. Фури вже понад місяць чи не цілодобово їздять селами. Станіслав Кухарчук знає деталі. Оце воно відходило, ото все від вікна. Ну що ж, дивіться, ваша доска цього. Це вже його туди підпихали, підбивали, щоб тільки воно не рушило. Стіна цієї хати валилася з тиждень тому через вібрацію від машин, каже господиня. Через її рідну Галаганівку пролягає траса державного значення, яка з'єднує Черкаську, Полтавську і Кіровоградську області. Раніше фури об'їжджали село через водозахисну греблю між Тясмином та Дніпром. Та переправу 1,5 місяця тому закрили через аварійність. Наробилися, лягаємо, віддихнуть вроді. Перед утром 3-4 машини проїхали, все, сну у нас вже немає ніякого. Бо це там такий... В общем, землетрус самий настоящий. Від самого заснування Тясминська гребля мала виконувати лише водозахисну функцію. Переправу наприкінці 60-х планували зробити трохи вище по Дніпру. Про міст забули, а гребля через надмірне навантаження під загрозою прориву. Після її закриття весь потік транспорту рушив через Стецівку, Галаганівку і Чигирин. Добувати вже десятиліттям неремонтовані дороги і хати селян. Вони ж їздять по 40, по 60 тонн, це ж ви прекрасно знаєте. А скільки там його положено вести, то ви знаєте, його ніхто не дотримується. Розвантажити Чигиринський напрямок могла б ця траса обласного підпорядкування через Тарасу Григорівку. Але тут та сама проблема. Дорогу не ремонтували вже добрих 15 років. Час від часу люди самотужки латають ями. Бо вони хочуть тут жити, бо це село наше, вони народилися тут. Доведені довідчою селяни налаштовані перекрити дорогу. Голова райадміністрації каже, обурення людей розуміє, але і сам нічого з цим вдіяти не може. Обласний автодор може взятися за ремонт, але за умови співфінансування, та у місцевому бюджеті на це немає грошей. А лагодити греблю шляховики взагалі не мають права.
1,9 кілометра є на балансі управління водних ресурсів. Служба автомобільних доріг не має права використовувати свої кошти на ремонт даної дамби, бо вона на них на балансі. Чигиринські чиновники направлять новий лист з проханням виділити кошти на ремонт доріг та греблі до Кабміну. Якщо й урядовці не допоможуть, вже з наступного тижня селяни перекриватимуть дорогу на невизначений термін. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканал Інтер. Черкаська область. Продовжуємо випуск. Двоє людей загинули, ще четверо поранені унаслідок вибуху на електростанції в американському штаті Флорида. За попередньою інформацією, рвонуло саме, коли підрядники проводили планові роботи у блоці зі спалювання вугілля. Утім, остаточні причини вибуху ще встановлюють. Поліція виключає версію теракту. Штормове попередження оголосили в Німеччині. На країну насувається потужний циклон, який несе з собою зливи та вітер. За прогнозами синоптиків, стихія вдарить по східній частині Німеччини цими вихідними. Нині у Берліні вже ліє як із відра. Куди-куди затопило дороги і вулиці. Про евакуацію поки що не йдеться, але людей просять бути пильними і утриматися від мандрівок на вихідні. Комунальники в Греції припинили страйкувати і взялися до прибирання. За 11 днів протестів вулиці багатьох міст потопали у тоннах непотребу. Комунальники, побоюючись масових звільнень, вимагали продовжити їм трудові контракти. Переговори з урядом тривали кілька днів поспіль, але безрезультатно. Нині ж профспілки висунули низку вимог владі. В разі, якщо найближчим часом їх не виконають, погрожують черговим страйком. Літак-дрон від Facebook. Таке диво техніки успішно протестували у Сполучених Штатах. Завдання безпілотника – донести інтернет у найвіддаленіші райони, де мережі або немає, або ж погана якість покриття. Перші випробування такого дрона провалилися. Літак упав під час приземлення через потужний вітер. Цього разу інженери виправили всі помилки і безпілотник успішно виконав місію, протримавшись у повітрі годину і 36 хвилин. В аеропорту Шанхая затримали виліт пасажирського літака через монети у турбіні. З'ясувалося, що 80-річна бабуся проводжала рідню і кинула з десяток монет у бік лайнера, щоб подорож була безпечною. Монети, які потрапили у двигун літака, шукали понад 5 годин. У Великій Британії випробовують новий тип навігації за запахом. На водія діятимуть певні аромати, і кожен сигналізуватиме якусь команду. Наприклад, час зупинитися чи пильнуй дорогу. Деталі в сюжеті. Автолюбителі по всьому світу вже давно знайомі із супутниковою навігацією. Втім, невдовзі у машинах може з'явитися іще один вид навігації – за запахом. Її наразі випробовують науковці університету Сасекса у Великій Британії. За їхнім задумом, вмонтована комп'ютерна система надаватиме команди випускати ароматні есенції за певних умов. Запах з'являтиметься, коли, приміром, авто наблизиться до запрограмованого пункту призначення, або щоб повідомити водія про зміни у стані автомобіля, як-от про наявність певної проблеми чи необхідності зменшити швидкість. Ми працюємо з ароматами, які здатні збуджувати чи заспокоювати. Для пожвавлення уваги підійде, приміром, лимон чи м'ята. Для заспокійливої дії – лаванда, ваніль та троянда. Ми хочемо прив'язати ці аромати до певних інформаційних меседжів, які водій отримуватиме під час кермування. Обрати, який з ароматів краще пасує до певного меседжу, попросили групу волонтерів. Ми помітили, що для найбільш важливих попереджень загальмувати перед перешкодою чи повідомити про серйозну несправність з мотором, люди обирали найміцніші аромати. Нову навігаційну систему ще слід допрацювати, кажуть винахідники. Зокрема, іще потрібно визначити найоптимальнішу відстань від пульверизатора з ароматом до обличчя водія. Британці певні, їхня запашна технологія також може бути застосована під час доставки текстових повідомлень на мобільні телефони або для ігрових автоматів. Катерина Кравець, новини телеканал Інтер. У Мадриді відбувся забіг чоловіків на шпильках. Із десяток представників сильної статі приміряли босоніжки, ботильйони, туфлі і пробігли в них кількасот метрів. Конкурсанти ретельно готувалися, бо мчали швидко, як у кросівках.
Приз за перше місце – 500 євро. Забіг на підборах проводять щороку в рамках ЛГБТ-параду. Це один із наймасштабніших фестивалів для представників сексуальних меншин. Ну а сербський парламент уперше очолила жінка і вперше представник нетрадиційної орієнтації. Депутати національних зборів Сербії більшістю голосів підтримали новий уряд та висунуту президентом країни Олександром Вучичем нову його очільницю Анну Брнабич. 41-річна жінка вже обіймала керівну посаду в уряді, головувала у Міністерстві державного управління та місцевого самоврядування. Брнабич також стала першою прем'єркою з відкритою нетрадиційною орієнтацією на Балканах. Герцогиня Кембриджська урочисто відкрила нове виставкове крило Лондонського музею Вікторії та Альберта. Новий центр за 70 мільйонів збудовано під землею на 18-метровій глибині. Він завбільшки з десяток олімпійських стадіонів. Для відвідувачів музей відкриють уже завтра. У новому крилі планують влаштовувати різноманітні виставки, мистецькі перформанси та покази мод. У маленькому містечку Росаріо у центральній Аргентині нечувані заходи безпеки. Сьогодні там відбудеться весілля легенди футболу Ліонеля Месі. Не лише для футболіста, але й для його обраниці Антонелли Рокуццо Росаріо – рідне місто. Тож пишну церемонію відіграють у ньому. На урочистості запросили близько 600 гостей, серед них багато зірок, зокрема вся команда футбольного клубу «Барселона». Навчальна аудиторія у вигляді кухні, а в ролі екзаменаторів – відомі ресторатори, ну а замість питань – вишукані страви. Саме так віднедавна відбуваються державні іспити для випускників Івано-Франківського коледжу ресторанного сервісу. Як оцінюють рівень знань майбутніх кухарів та офіціантів, знають наші кореспонденти. Навчальна аудиторія коледжу для практичних завдань нагадує справжню кухню популярного ресторану. Повсюди над своїми стравами чаклують майбутні кухарі. Антон вирішив приготувати свинячі реберці з овочевим соте. Страва хоч і не проста, каже хлопець, але він знає секрет, як зробити з неї справжній кулінарний шедевр. Тут є секрет один. М'ясо незвичайне, воно замариноване в імбирі. Імбир дає свій такий солод, розм'якшує м'ясо, сама структура його міняється. Думаю, сподобається. А ось Іван рецепт своєї страви придумав сам. І назву для неї обрав незвичну – телятина імператорська. Це грильована телятина, наверху ставиться апельсин з кисло-солодким соусом і фруктами фламбе. Це моя власна авторська страва. Я придумав, хочу попробувати. Красний екзамен. У сусідній кімнаті свою роботу розпочинає імпровізований ресторан. Сьогодні гості у ролі експертів. Оцінюватимуть не лише страви кухарів, але й роботу офіціантів. Своє перше замовлення приймає Юрій. Ми тільки зробили замовлення, оперативно було подано. На рахунок кількості балів, я вважаю, що цей учень, він заслуговує на досить високий рівень оцінювання. Обслужити так гарно гостя, щоб людина пішла з закладу з гарним враженням про цей заклад і хотіла ще повернути і розказати. Роман Король, директор з маркетингу одного із відомих готельних комплексів міста, зізнається, не тільки смачно попоїв, але й пригледів для свого закладу кілька нових кадрів. Сьогодні я прийшов на цей екзамен, навіть оцінити рівень тих фахівців, які здають державні екзамени, щоб найкращі з них запросити до себе на роботу. Тобто моя ціль не просто прийти і продегустувати страви, а вона більш професійна. Запрошувати на іспити потенційних роботодавців – це не власна вигадка, каже керівництво коледжу. Цей метод оцінювання вони запозичили в Європі. Я давно в колективі говорила про те, що прийде час, що незалежне зараз в школі і буде в нас незалежне оцінювання. І це правильно, бо якщо викладач тут з учнем 2 роки, 10 років в школі, чи в нас 2 роки, чи 3 роки працює, то вже там на оцінку, на ту, на випуску він може так подивитися. Цього року у коледжі близько 500 випускників, і майже всі вже знайшли роботу. Інна Томіна, Жанна Дучак, Зіновій Автанас, новини телеканал Інтер, Івано-Франківськ. Театр без сцени з'явився на Київщині. У селищі Немішаєвому розпочинається міжнародний фестиваль «На природі» Остен Сакін. Театральне дійство триватиме 3 дні. Перші перформанси митці презентують сьогодні, ну а поки що ладнають територію для своїх гостей. Останні приготування бачила Ольга Сас.
Тут чекають на сотні глядачів та десятки учасників. Театральні та музичні колективи – професійні і аматорські. Микита зі своїм колективом першими розгорнули свої намети. До Немішаєвого привезли своє шоу. Це обряд, покликаний зупинити війни в світі. У нас навіть буде звучати мантра, яка існує проти війни. Її можна произнести 108 разів. Ми так і зробимо. І через музику, через світ, через танець ми якби знайдемо вот эту радость нового времени, чтобы все старое прогнать, все злое, плохое. Та поки що галас лише від будівельних інструментів. Актори, режисери, художники демонструють, можуть не тільки творити на сцені, але й сцену власними руками створювати. Ми намагаємося поєднати сучасне мистецтво, сучасний театр з тим, що нам дає природа, з тим, що нам дає історія, якась архаїка. Протягом 3 днів митці презентуватимуть свої вистави, обряди і майстер-класи «Просто неба», а декораціями слугуватимуть столітні руїни. Тут в радянські часи був клуб, садочок, бібліотека. Це садиба графського роду Осенсакенів, яка була побудована ще в середині 19 століття, коли ще не було такого населеного пункту, як Немішаєве. На жаль, воно зараз прийшло в такий стан. Фестиваль театрів поза сценою «Остенсакен» організовують уже 2-й рік поспіль і надалі планують його лише розширювати. І не тільки заради театру. Організатори сподіваються, завдяки таким ідеям удасться привернути увагу до садиби 19 століття, відновити її та зробити культурним осередком Київщини. Ольга Сас, Богдан Савруцький, новини телеканал «Інтер». Хортиця – це не лише колиска запорізького козацтва, але й сакральне місце людей, які жили в мідному і бронзовому віках. Це вкотре довели місцеві археологи. Днями вони представили культову споруду над розкопками і реставрацію, якої працювали майже 5 років. Усі подробиці у наших кореспондентів. Це зйомки 2013 року. Тоді під час археологічних розкопок науковці ще не могли з точністю сказати, який саме об'єкт досліджують. Гіпотез було кілька – давня обсерваторія, скіфське поховання або святилище епохи бронзи. Та вже сьогодні зійшлися на думці. Культова споруда виконувала усі 3 функції. Святилище було не лише місцем для релігійних обрядів. Пращури також спостерігали тут за зірками та ховали воїнів. В скіфський час, тобто в добу раннього залізного віку, тут було здійснено поховання. На той час святилище вже не функціонувало, але це відома традиція у скіфів – ховати своїх небіжчиків якраз у більш давні кургани, більш давні споруди. На жаль, кажуть історики, поховання воїна було пограбоване, тож знайти якісь цінні артефакти не вдалося. Проте і позбавлена скарбів пам'ятка є доволі цікавою, наголошують археологи. Починаючи із доби міді, бронзи, а це 6 тисяч років тому, люди почали зводити тут примітивні храми, мегалітичні споруди, тобто храми із каменю. Це храми під відкритим небом. Після того, як святилище розкопали і дослідили, історики надали йому первозданного образу. Працювати над цим довелося кілька років. Була дуже ретельна фіксація, кожної камер ми нумерували, тобто майже кожен камінь він стоїть на своєму місці, як він стояв у добу бронзи. Загалом із граніту було викладено 2 величезних кола. Також встановили менгір – вертикальну брилу та жертовний камінь. До речі, останній вже став популярний у туристів на Хортиці. Вже кожне свята і просто по вихідним дням наші співробітники тут фіксують і їжу, і печиво, і дрібні монети. Ми не проти цього. Загалом на заповідному острові досліджено і відновлено цілий комплекс подібних культових споруд. Такі святилища знаходяться і в Корнуолі, Великобританія, в Британії, Франція, на Кольському півострові. Тобто вся Європа, по суті, помережена ось такими святилищами. Але концентрація таких святилищ на Хортиці дає нам можливість казати про те, що Хортиця була дійсно центром сакральним, такою собі мекою доби бронзи. Археологи кажуть, вже наступного року почнуть нові розкопки. Поруч із цим святилищем Хортиця приховує ще один зовсім недосліджений історичний об'єкт, якому щонайменше 6 тисяч років. Даніл Снісар, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, новини телеканал «Інтер». І на цьому випуск завершено. Наступний, як завжди, буде о 17:40. Вдалого дня!